Слава Україні! Героям слава! Граємо ваш для ЗСУ! Правильно, все серйозно. Правильну роботу робиш. Восьмирічний Максим Бевс несе службу на імпровізованому блокпості з дерев'яними протитанковими їжаками і іграшковим автоматом. Хлопець зупиняє проїжджаючи повз автівки та просить підтримати армію. Я бачу, як другі діти по телевізору теж збирали гроші, і я теж захотів допомагати. Ми знайшли волонтера знайомих, та я почав збирати гроші, і я здав 2200 гривень на машину. Вони купили. Донатять на потреби армії не тільки водії, але й пішоходи, які проходять вулицею. Люди, які йшли, то побачили. Я розказав, що я збираю гроші, і вони почали кидати. Я казав, чи вони придбають браслетик, чи ні. Я назбирав, мені приїхав волонтер, забрав гроші та дав наклейки. Я тепер і наклейки роздаю. Не дивлячись на вже прохолодну погоду, Максим продовжує збирати кошти. Щоб не замерзнути, зігрівається трав'яним чаєм, який приготувала мама. На блокпості. Як змерзає, то нічого страшного, я беру чай. Мати хлопця Олена підтримує бажання сина допомагати захисникам, адже в родині хлопця є військовослужбовці. Я думала, що це буде чисто їм як гра, вони з хлопчиками граються. Потім вони зупинили першу машину. Перша машина зупинилася, вони ввійшли в азарт. І приходить, каже, мама, вони ж дають кошти, мені потрібно щось їм, якось їх благодарити. Він каже, мама, а помниш, ми сплатили з тобою браслетики? Я говорю, помню. Він каже, давай в місті спробуй. І почали брати браслети, люди почали брати. І потім він пішов, як сказати, на роботу, на свій блокпост, а я вже допомагала, доплітала. Біля блокпоста чатує улюблениця сім'ї хлопця – кішка Буся. Сьогодні вона чергує разом із Максимом і, не дивлячись на чорний колір шерсті, приносить вдачу хлопцю, вважають його рідні. Це у нас кішечка наша, бусінка наша, бачите, яка вона файна. І вона біля Максима все время треться, вона хоче до Максима, бачите, як вона хоче до Максима. Пишаюсь, звісно. Помагаємо йому дуже, і ми його даємо таке натхнення, щоб він знав, що він дійсно робить добру справу. Вся сім'я підтримує Максима в його справі. Мати малює плакати та вчить хлопця плести із бісеру прикраси. Бабуся випікає патріотичні смаколики, а батько розміщує пости про блокпост в інтернеті. З нами волонтер ділиться своєю мрією. А саме те, що я мрію, щоб всі мої з війни повернулись, і ніколи війни не було. Зібрані ж на блокпосту кошти родина передає волонтерам. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.